активі Михайла Насенніка. Як бачимо, до Львова прибула чимала група, чимо Орленко ще на лаві запасних. Отже, Віктор Люльдерай забрав м'яч, розпочинається атака Говерли Джем-Джеєм. Два очки. Як бачимо, також вступив у боротьбу. Говерла. Аербол від Михайла Насенніка. Був неправий. Попереду плюс 4 наразі Галичина. А це Джем Джейон і його. Безпечна відстань своїх суперників. Намагаючись зберегти свою перевагу. Невлучно. Надто поспішає Галичина завершити атаку китком. Як бачимо, нічого з цього не виходить. Був ще час на організацію атаки. Два з фолом. Джеймс Джейон. Галичина. Пам'ятаємо ми кінцівку першої чверті. Швидко скоротили, а потім і зрівняли рахунок говерляни. Джеймс Джейон. І порушення правил. Джеймс Джейон. Гості. Ларі Холл помиляється. Ранній Максим Тютюнник. Фол в атаці. Максима Тютюнника. Джем-Джем. І три на третій чверті. Вона спішла. Джем-Джем у трьохсекундній. Залишили на саму. Ярос, здавалося б, витягнув із ситуації все, що можна було. Атака Говерли продовжується. Просто, надто просто до примітивізму зараз завершив цю атаку Джеймс Джейон. Кадегроб. Джеймс Джейон. Павел. По руках вдарив. Перший. Шемусюк не влучає на підбиранні. Джеймс Джейон. Атака Говерли. І ще два очки. Джейон приносить, усміхається він. Задоволений власними діями. Тайм-аут бере Кирило Погостінський. 33 секунди до сирени, плюс 4.